Ласкаво просимо на нову платформу Rescue – qualityregistry.org. У цьому посібнику ми розповімо вам про нову платформу, процес реєстрації, дамо вам огляд платформи, як вводити дані, переглянемо відгуки та навігацію веб-сайтом. Всім існуючим та новим лікарням, а також користувачам потрібно повторно зареєструватись на цьому офіційному веб-сайті, натиснувши «Приєднатись до Rescue». Виберіть обліковий запис лікарні чи швидкої медичної допомоги, а потім виберіть свою країну. У переліку ви можете перевірити, чи є ваша лікарня у списку. Якщо ви бачите вашу лікарню у списку, це означає, що місцевий координатор уже зареєстрував лікарню. У такому випадку виберіть лікарню та натисніть «Додати нового користувача». Якщо вашої лікарні немає у списку, натисніть «Реєстрація лікарні». Лікарню може зареєструвати місцевий координатор, який є лікарем або адміністратором лікарні. Познайомтесь з умовами сайту, відмітьте прапорець і продовжуйте реєстрацію лікарні. Заповніть інформацію про користувача, лікарню та інформацію про обмін даними, щоб завершити процес реєстрації та надіслати. Протягом 2-3 робочих днів ви отримаєте електронною поштою посилання для зміни пароля. Дані пацієнтів із інсультом зі старої платформи будуть перенесені на цю платформу, відповідно до вимог законодавства протягом 2 місяців після завершення реєстрації. Тепер ви готові до входу та використання нової платформи. Завдяки новій функції єдиного входу ви можете отримати доступ до кількох облікових записів лікарень, організацій, які ви зареєстрували в Rescue як місцевий координатор або користувач, використовуючи зареєстровану адресу електронної пошти. Головне меню у верхній частині екрана надає вам доступ до всіх функцій – від збору даних до інформаційних панелей, оцінювання нагород і створення звітів. Ви можете почати додавати випадки інсульту, натиснувши «Додати новий випадок». Форма збору даних залишилась без змін, лише стала більш інтуїтивно зрозумілою. Є можливість частково зберегти випадок або скасувати зміни. Лише надіслані випадки будуть вважатись дійсними для оцінювання. Ви можете переглянути статус усіх ваших випадків у списку випадків. Нова платформа Rescue має вдосконалені інформаційні панелі, які показують відгуки про всі показники якості. У вас є можливість отримати огляд ефективності лікарні та більш детальний відгук у розділі «Деталі лікарні». Ви можете додатково налаштувати перегляд, щоб порівняти свою продуктивність із країною, регіоном або світом. Інформаційна панель ESO WSO Angels Awards показує право вашої лікарні на нагороду. Ця інформаційна панель у реальному часі призначена лише для перегляду та не відображає остаточний статус нагороди. Остаточні винагороди розраховуються на основі даних, зібраних протягом кінцевого терміну введення даних. Ви можете переглянути статус минулих нагород у меню оцінювання. У новому Rescue тепер ви можете створювати налаштовані звіти, вибравши діапазон часу. Звіти готові до використання у форматах PowerPoint і Excel. На нашому веб-сайті qualityregistry.org ви можете ознайомитись з усією політикою використання даних і знайти більше інформації про Rescue. Для будь-яких запитів скористайтеся формою зв'язку з нами на веб-сайті або напишіть нам за адресою admin@qualityregistry.org. Давайте покращимо якість допомоги при інсульті разом!